Українська розвідка не підтвердила інформацію про те, що Росія готує наступ на Харків. Про це в інтерв'ю РБК «Україна» заявив представник ГУР Андрій Черняк. Водночас він зазначив, що армія країни-агресорки накопичує сили та засоби на окремих напрямках, зокрема на Куп'янському. Нагадаю, у четвер британське видання The Telegraph з посиланням на військові джерела повідомило, що російські війська можуть посилити повітряні атаки у ці вихідні, а після цього, ймовірно, розпочнеться новий наземний наступ Росії у Харківській області. Як можливу дату його початку називають 15 січня. Наскільки реальні загрози повторного наступу Росії на Харківську область і, зокрема, на Чернігівську, поговоримо з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Він зараз з нами на зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю. Вітаю. Пане Олександре, ну от, власне, росіяни постійно обстрілюють прикордоння Сумщини, і Чернігівщини, і Харківщини. А розкажіть нам, будь ласка, яка от кінцева мета цих обстрілів? Ніякої, тільки морально-психологічний терор, здійснення терористичних актів у вигляді обстрілу цивільних об'єктів, а також вогнева підтримка диверсійної діяльності в прикордонній смузі. Ніякої іншої там не може бути мети. А як ви можете оцінити укріплення от нашого північного кордону? Згідно з тими повідомленнями, які зараз ми маємо безпосередньо від генерала Наєва, та й не тільки, на півночі одна з найпотужніших укріп таких собі локацій, це такий собі північний плацдарм, північний бастіон, який має декілька ліній оборони, а також рубежів. В минулому році я мав можливість бути присутнім на одній з таких локацій. І можу сказати так, що станом на той час це було дійсно не тільки згідно зі всіма правилами побудови фортифікаційних споруд досить потужна лінія оборони, але вона і мала деякі зміни з урахуванням тієї тактики та стратегії, яке використовують російські окупаційні війська під час вторгнення. Тобто вона навіть вдосконалена у порівнянні з загальносвітовими рівнями та вимогами. Якщо от враховувати те, що ви сказали, скільки, на вашу думку, росіянам потрібно буде живої сили і техніки, щоб наважитися знову на наступ з Білорусі? В 2022 році вони використовували ресурс дійсно елітних підрозділів, повністю укомплектованих та усім забезпечених в розмірі 40 батальйонів тактичних груп. Це приблизно, умовно кажучи, десь до 40 тисяч особового складу. Результат цього особового складу, цієї кількості, не вистачило навіть на місяць повноцінних повномасштабних бойових дій. Отже, вони повинні мати, якщо ми порівнюємо з цією кількістю, значно більше ресурс в 2-3 рази. Тобто повноцінно елітні підготовлені професійні підрозділи, повністю усім забезпечені не тільки в форматі штатної комплектації кожного підрозділу, а ще і логістики не менш ніж в 2, а краще в 3 рази більшу кількість. Тобто це 120 тисяч особового складу. Для того, щоб відновити наступальні дії в напрямку Києва з території Білорусі. Такої кількості в них нема. Більш того, такої елітної професійної складової в військах в них також вже нема з 2022 року. І штатно укомплектувати 120 тисяч військ, сформувати нових підрозділів, вони також не мають можливості. Тому, на мій погляд, в них на сьогодні нема навіть мінімальної якоїсь ворогідності, мінімальної якихось потужностей для того, щоб сформувати таку кількість для наступу на Київ-2.0. Ну, до речі, у своєму нещодавному інтерв'ю голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус вкотре наголосив, що росіянам достатньо буде від тижня до 3, щоб сформувати ударний кулак для повторного наступу на Чернігівську область. Я так розумію, що ви не можете погодитися з цією тезою. А він військовий взагалі? Він має військовий якийсь досвід?
Я скажу так, політичні заяви – це політичні заяви, військові заяви – це військові заяви. За 2-3 тижні неможливо сформувати угруповання, яке могло б захопити область або місто. Давайте говорити так, зараз що відбувається біля Авдіївки? Наступальні дії, які розпочались інтенсивно з 10 жовтня. Зараз в наступі на Авдіївку приймають участь угруповання 45 тисяч особового складу російських окупантів. Вони використовують декілька загальновійськових армій, підрозділи загальновійськових армій і не тільки, для того, щоб наступати на що? На маленьке містечко. Авдіївка – це не місто-мільйонник. Це не місто 500 тисяч або 100 тисяч населення. Це маленьке містечко. 45 тисяч особового складу. Навіть більше, ніж це було, коли вони розпочинали наступ на Київ. До речі, коли розпочинався наступ на Київ, ані Київ, ані Чернігів не були окуповані. Дуже важливий момент. Зараз загальна кількість по всій лінії Чернігівській області, Харківській області, а також Сумській області у російських окупантів особового складу 27 тисяч. Щоб захопити Чернігів та розпочати наступальні дії на Чернігівську область, яка повинна бути кількість особового складу з боку російських окупаційних військ? Ну, мені здається, як мінімум в 3 рази більше, аніж вони мають на сьогодні біля кордону з Чернігівською областю. За 2-3 тижні це накопичити неможливо, особливо у форматі, коли відбувається постійне спостереження за тим, як відбуваються зміни в кожній групі військ, і не тільки в зоні бойових дій в Україні, а також і по території Російської Федерації, безпосередньо в групі військ Курськ, Білгород та Брянськ. А щодо Харківської області, наша розвідка не підтвердила от побоювання журналістів The Telegraph. Як ви вважаєте, що може бути там? Якщо говорити загально про загрози, скажу так. В нас ситуація така, що загроза з боку російських окупантів з території Російської Федерації та з території Білорусі буде зберігатися весь час, допоки буде тривати війна, до нашої перемоги. І навіть після нашої перемоги все одно буде ця загроза зберігатися ще якийсь час. Тому вона завжди буде. Але вона повинна все ж таки бути градуйованою. Це який саме рівень загрози? Екстремально високий, високий, середній або мінімальний. Загально по кордону з Чернігівською, Сумською, Харківською областю, згідно з тим контингентом, який там зосереджений, а це з боку Російської Федерації, саме група військ, прикриття кордону, про яку я казав по кожній області, це групи військ Курськ, Брянськ та Білгород, вони виключно використовуються для здійснення диверсійної діяльності. Але це не повноцінне ударне угруповання, яке може захоплювати райони, області та міста-мільйонники, і навіть не тільки міста-мільйонники загально. Тому The Telegraph, вони хайпують, вони не проводять якийсь внутрішній аналіз, вони хайпують саме на ті ситуації, яка є в тій чи іншій зоні бойових дій. Вони можуть дійсно робити акцент на Харківській області, тому що ми бачимо проблематику наступальних, інтенсивних наступальних дій по лиману Куп'янській Вісі, але ми її спостерігаємо з кінця травня, початку червня 2023 року без якогось результату, серйозного результату для російських окупаційних військ, хоча загально по цій лінії вони мають. Згідно з загальною кількістю групи військ «Центр» та групи військ «Захід», більш ніж 100-тисячну групу військ. Більш ніж 100 тисяч особового складу. А по напрямку на Куп'янськ, біля укріпрайону, біля маленького села Синьківка, вони так за півроку і не змогли здобути якогось критичного успіху. Тому які ми можемо з цього робити висновки? І журналістам в The Telegraph також треба робити такі висновки. Але вони хайпують. І цей хайп, на жаль, він простягається від Лондону до Києва. Пане Олександре, не так багато часу у нас залишилося. Є ще тема, яку я хотів би з вами обговорити. Це, власне, от США планують утилізувати ракети «Атакамс», які могли б передати нам, Україні.
Про це повідомляють американські ЗМІ. Ну, от, власне, що тут сказати? Зброя, яка нам дуже от зараз потрібна на фронті, яку ми так довго чекали, може бути ліквідована. І причину, яку от називають, це спливає термін використання. А чи може бути от справді термін використання дійсно цією причиною? Може бути різні підстави для утилізації боєприпасів. Це треба знати ситуацію загально безпосередньо на місці. Але я скажу так, західні ЗМІ, вони дуже часто використовують якусь інформацію, яка, ну, м'яко кажучи, не відповідає дійсності. Жодних офіційних підтверджень з боку Вашингтону щодо утилізації цих боєприпасів на сьогодні ми не маємо. Ми маємо тільки заперечення того, що атаканс будуть утилізувати. Тому, на мій погляд, це не більш ніж черговий, знову ж таки, повертаючись до самого початку, з того ж самого The Telegraph, черговий хайп. А скажіть, будь ласка, взагалі, про які модифікації ракет Атакамс йде мова, якщо їх і будуть утилізувати? Що це за комплектації і які б функції вони могли виконувати на фронті? Це могли бути ракети ще 90-х років виробництва, а саме з касетною бойовою частиною, які мають модифікацію дальності польоту до 160 кілометрів та 300 кілометрів. До речі, ці модифікації ми використовували в минулому році під час нанесення ударів по аеродрому в Бердянську, а також Луганську, коли було знищено велику кількість російських ударних гелікоптерів. Але ці ракети продемонстрували дійсно якість свого використання, що вони можуть мати досить високий коефіцієнт корисної дії. Тому у мене є сумніви, що в Пентагоні або в Вашингтоні може бути прийнято рішення про їх утилізацію. Як на мене, то навпаки. Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую вам. Я нагадаю, це був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».